круговерти жизни школьной, многотрудной, беспокойной, не было роднее человека. Вы пришли и в одночасье отвели вы все напасти, добротой души согрели. Очень вы любили нас, защищали каждый раз и прощали шалость нам любую. Ах, какая классная, какая классная, всем такую. Ах, какая классная, какая классная, всем такую. Никогда нам не забыть, что пришлось нам перерыть сотни тысяч книжных полок. Пробежали быстро годы, унеся с собой невзгоды. Вот настало время расставания. Говорим за все спасибо, быть здоровой и счастливой. Мы сегодня вам желаем. Ах, какая классная, какая классная, все мы знаем. Ах, какая классная, какая классная, все мы знаем. Жизнь пойдет привычным кругом, для другого класса другом. Станете осеннею порою. Пусть вас счастье не минует, пусть судьба всегда балует. Ну а мы учиться обещаем. Старанья ваши и слова мы не забудем никогда. И запомним вас такую. Ах, какая классная, какая классная, всем такую. Ах, какая классная, какая классная, всем такую. Круговерти жизни школьной, многотрудной, беспокойной, не было роднее человека. Вы пришли и в одночасье отвели вы все напасти, добротой души согрели. Очень вы любили нас, защищали каждый раз и прощали шалость нам любую. Ах, какая классная, какая классная, всем такую. Ах, какая классная, какая классная, всем такую. Никогда нам не забыть, что пришлось нам перерыть сотни тысяч книжных полок. Пробежали быстро годы, унеся с собой невзгоды. Вот настало время расставания. Говорим за все спасибо, быть здоровой и счастливой. Мы сегодня вам желаем. Ах, какая классная, какая классная, все мы знаем. Ах, какая классная, какая классная, все мы знаем.
знаем. Жизнь пойдет привычным кругом, для другого класса другом. Станете осеннею порою. Пусть вас счастье не минует, пусть судьба всегда балует. Ну а мы учиться обещаем. Старанья ваши и слова мы не забудем никогда. И запомним вас такую. Ах, какая классная, какая классная. Всем такую. Ах, какая классная, какая классная, всем такую.
Ну, что это вообще? Коли ми виходили з школи, всі вам бажали всього найкраще, і щоб дорога ваша була гладенька, і щоб ніде вам не спотикатися, і щоб все було в вашому житті добре. Всі цього бажали, всі цього хотіли, і батьки, і я завжди з вами була чесною. Ми жили однією сім'єю, за літо ми скучали один за одним, правда? Літо проходило, все, нам уже не хватало, вже нам хотілося зустрітися. Ну, а тепер, як же пройшло наші 40 років? Як вони пройшли? Чи так, як бажали вам? Чи може все-таки чуть-чуть не так? Ну, я б хочу з себе почати. А читатися, що за 40 років? Значить, пішли ви в 79-му, 80-му я стала завучем. 6 років працювала завучем на Анни Гавриловни. Потім 14 років директором школи. Ви розумієте, це не хвастовство, от той портфель, що кажуть, о, директор школи Федор Філіпович, знає, що таке портфель. Портфель – це відповідальність, правда? Упало скло на дитину, все, ти боїшся, що буде. Тому що як у нас начальник в школі, за все відповідає директор школи. Все останнє, це там класні керівники, все, а за все відповідає директор школи. Звичайно. Відповідальність вкладалася на здоров'ї, саме головне на здоров'ї. Так склалося моє особисте життя, що я пішла з школи. Ніхто мене не принуждав до цього, не пропонував мені якусь роботу. Я просто сама написала заяву і пішла, поїхала на матрові з життя. Ну, так склалося особисте життя. Ви знаєте, я хочу зупинитися, якби почати все спочатку, я б професійному нічому не поміняла. Я люблю дітей. Діти кажуть, як молодіж каже, от хорошо в школі робити. Канікули, так? Канікули, отпуск 2 місяці. Тільки така м'язність діти, розумієте? А я кажу, а мені ні, а мені нравиться. З кожним годом Володимирович появляється нове, нове, нове. Так, я не знаю, отут. Та раніше ми діти були якось слухати. А що?
несется школьного двора, под звуки нестареющего вальса. Хочеться згадати найбільше роботу класного керівника. Сьогодні мої випускники тут. Сьогодні Журавльов Сергій Іванович Анатолійович, Соловйов Володимир Іванович, Цинін Віктор Олександрович. Олександрович. Сьогодні це мої випускники. Я горжуся своїми випускниками. У мене їх було 6 медалістів. В історії школи такого не було. Випускників 78-го року. Що ще хочеться сказати? Все перемішалося. Мені довелося працювати із досвідченими вчителями. Сьогодні називались їхні імена, але хочеться ще раз повторити. І це з задоволенням повторити. Балаш Анну Гаврилівну, Сушко Валентину Афанасівну, Овсянікову Антоніну Романівну, Халаш Олену Гнатівну. Завдяки їй я стала вчителем математики. Карташова Катерина Іванівна, Журавльова Надія Васильівна. Це вчителі досвідчені. Вони допомогли стати настоящим вчителем. Тому що діти вчаться, як себе вести. Не тільки наукам вчаться на уроках, а вони вчаться, як вести себе. Саме головне – стати людиною. Не саме головне – вивчити математику, чи фізику, чи хімію. А саме головне – стати людиною. Людиною з великої літери. Я сьогодні хочу звернутися до своєї вчительки, як випускниці цієї школи. Я закінчила Подовську середню школу. Валентина Афанасівна. Ой, Господи. Поставити мені оцінку. Хай добрий ангел береже повік, вогонь зорі, що долей зоветься. Життя неначе вишитий рушник, багрянцем калиновим усміхнеться. Нехай волошками цвітуть літа прекрасні, дехай здійсняться тисячі бажань. А доля дарувала тільки щастя, ні грама бід, ні капельки страждань. З 17 років я пішла із цієї школи і з Подового. Але тілом я живу в Новотроїцьку, а душею в Подовому. Родные ваши лица, вы крылья дали нам путевку в жизнь. Чтоб долететь могли мы словно птицы до мудрости заснеженных вершин. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если светитесь немножко в глазах, вас озера доброты, и даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. Спасибо вам за истины простые, спасибо за терпение и труд. Спасибо, что для нас определили в мир знаний восхитительный маршрут. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. Вам и здоровья, цветов успеха
учеников веселое сословие мечтает, чтобы вечно жили вы. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. Учителя для нас, вы свет в окошке, свет знаний, свет ума и теплоты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. И даже если сердитесь немножко, в глазах у вас озера доброты. В нашей школе есть особенный учитель, и в него влюблен наш дружный шумный класс. Ненаглядный классный наш руководитель, мы сегодня от души поздравим вас. Пусть ласковое солнце заглянет к вам в оконце, поздравит вас сегодня ваш преданный класс. И пусть улыбки наши согреют сердце ваше, ведь вас умнее и краше нет никого для нас.